Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Шановні колеги, чи знаєте ви українську ніч? Зірочки. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Це, напевно, ангели в своїх хатках повідкривали віконечка і дивляться на нас. 209 років тому в Великих Сорочинцях на Полтавщині народився великий український, наголошую, український письменник Микола Гоголь. В родині нащадків гетьмана Правобережної України Остапа Гоголя. І коли сьогодні, свідомо чи несвідомо, багато людей закликають нас відмовитися від нашого, це, м'яко кажучи, нерозумно. Тому що відмовитися від Гоголя – це навпаки підіграти так званому «руському міру», який не має нічого, який вкрав щось у нас, українців, щось у китайців, щось у німців, щось у французів. У них нема нічого свого. А ми, українці, велика нація з неймовірною культурною спадщиною. І ми повинні це захищати, і ми не маємо жодного морального права перед прийдешніми поколіннями віддавати наше. Відмовитися від Гоголя – це те саме, що відмовитись від нашого українського Донбасу. Відмовитися від Гоголя – це те саме, що відмовитися від нашого українського Криму. Хто краще Гоголя описав українське село, українську ніч, українську любов, українську родину, українське козацтво? Хто сказав краще про Карпати? Карпатські гори – це там, де хмари ночують вночі. Хто краще Гоголя показав прогнилий російський чиновницько-бюрократичний апарат в ревізорі, мертвих душах, наш українець Гоголь показав всьому світові Росію мертвих душ, який навіть птахом-трійкою, яка нібито несеться вперед, керує п'яниця, а в санях сидить пропащий шахрай Павло Іванович Чичиков. Шановні колеги, давайте не віддавати своє. Давайте пам'ятати, що ми велика нація. Знаєте, чим відрізняється московити від українців? У балалайки 3 струни, а в бандури 65. У них нема нічого свого, вони все покрали. І сам Гоголь про це писав дуже тонко. Про те, що властімущі кацапи – це черті з собачими мордами на німецьких ножках. Сам Гоголь писав про те, що в них зовсім немає культури, навіть побутової, коли що проклятые кацапи даже ще їдять тараканами, а всі святые люди і угодники Божі єлі галушки. Гоголь наш, не віддамо його нікому. Слава Україні! Будь ласка, народний депутат Мусій запрошується до слова.